Доля Марії українець не може залишити байдужим. 10 років тому, попри всі застереження медиків, жінка завагітніла і народила донечку. І стала найнижчою мамою України, адже її зріст усього 96 сантиметрів. Щастю Марії не було меж. З коханим чоловіком вони виховали чудову донечку Вероніку. Та 2 роки тому дві невимовні втрати перевернули життя Марії з ніг на голову. 8 липня, 3 рік, я мого чоловіка немає, а 23-го якраз було рік, як мого чоловіка не стало. І тато помер того самого року, 23-го. Вже через рік у Марії почалися проблеми зі здоров'ям. Жінку турбував нестерпний зубний біль. Вирвали мені одного зуба глазного, мені вирвали. І після того мені почало 2 неділі, нічого не боліло мені. Сказав лікар полоскати рота. Полоскала, все робила. А на 3-ю неділю почало мені таке загноєння бути. Марію скерували на лікування до Львова. Тут жінці провели операцію на щитовидній залозі. Та реабілітація виявилася складною і тривалою. Велика була дзюра, дуже велика. Я їсти нічого не могла, я соломкою їла, мені все. Назад верталося, через рот, через нос мені верталося. А потім я не могла говорити, я не розмовляла. Я все писала, що мене вдома хоча б Вероніка понімала, то я все на листку писала. Згодом рана поступово загоїлася. Марія почала нормально харчуватися. Та розмовляти, каже, важко і надалі. Та це не всі труднощі, які спіткали жінку. Після діагностики вона почула страшний діагноз, який колись забрав життя її батька – рак. Рак з'їдає, все з'їдає. Це мені кості були. Мого тата так було, так само. Ми його з'їли, що він його на руках носив. Мого чоловіка, брат Володя, він носив на руках, бо він взагалі вже не міг пересуватися. І так само я була, що мене Володя носив на руках. Жінка відразу розпочала лікування і зараз почувається значно краще. Попри болючі процедури, вона не опускає рук. Я зараз на хімію ходжу, терапію, у нього кафельниці, хімія у мене, хімія вся. Найбільша підтримка Марії зараз – її 10-річна така бажана донечка. Вероніка робить усе, аби мама усміхалася. Готовлю їсти їжу, ще прибираю, і ще мамі допомагаю в лікарні, подаю. Все. Хвилююся, трохи переживаю. Я її, коли їй сумно, то я її підтримую. На долю Марії випало чимало складних випробувань. Можна з захватом спостерігати, як ця тендітна жінка мужньо їх долала. Та звістка про онкологію збила Марію з ніг. Попереду її чекають ще курси хіміотерапії та операція. Окрім лікування, жінка змушена самостійно забезпечувати свою доньку. Та коштів критично бракує. Допомогти Марії можна, переказавши гроші за реквізитами, що зараз вказані на екрані. Я дуже плакала, я дізналася, що в мене діагноз рак, бо тато мій помер. Я нічого не хотіла, я навіть жити не хотіла. Але Вероніка, моя дочка, це все чула і плакала. Каже, мамочка, молися, каже, молися, каже, живи заради мене. Я почала надію молитися заради дитини. Щотижня ми знімаємо сюжети про тих, хто зіштовхнувся з недугою. Та наш час, суми лікування є непідйомними для звичайних родин. Тож слідкуйте за нашим ефіром та сторінками «Правда тут Львів» у соцмережах і долучайтеся до збору коштів. А якщо комусь з вас або ваших близьких потрібна допомога, пишіть про це нам у Facebook з хештегом «Роби добро».